Я приїхала в Хмельницький зі своєю донькою. Проживаємо ми тут вже з весни того року. Ми приїхали до Хмельницького з Луганської області, міста Лисичанська. Спочатку ми проживали у знайомих, але хотілося своє житло. Я довго шукала, і зараз ми винаймаємо житло. Переселенка із Лисичанська Марина Костіна каже, на початку повномасштабного вторгнення проблематично було винайняти житло. Що я одна жінка з дитиною і побоювалася, що я не зможу сплачувати, чи зможу я, чи буде в мене постійна робота. І взагалі запитували, переселенці не дуже хотіли здавати мені орендувати житло. Мені ще було важливо, щоб це було розташоване близько до роботи і щоб дитині було зручно доставатися до школи. Наразі жінка працює в благодійному фонді, допомагає переселенцям, має стабільний дохід, тому протягом 10 місяців винаймає житло. Говорить, за весь цей час вартість оренди не змінилася. Як розповіла Суспільному ріелторка Наталія Гладиш, попит на оренду житла змінюється часто, причому впливає не лише кількість людей, які приїжджають у місто, а й сезонність. Наприклад, якщо в травні місяці попит почав знижуватися, оренди з'являлося багато, квартири простоювали, починалася спускатись ціна, то в серпні все стало на свої місця. Якщо порівняти між початком повномасштабного вторгнення в Україну і сьогоднішнім часом, то квартири, наприклад, які ми здавали на початку там за 8 тисяч, то зараз ми здаємо їх за 7500. Та розповідає про категорію людей, хто найчастіше винаймає житло. Велика кількість студентів, що теж стимулює попит. Є ще в вимушено переміщені, які вже зав'язали своє життя в нашому місті. Хтось влаштувався на роботу, це ті ж самі державні службовці, це військові. Є невеликий відсоток військових, які приїжджають на реабілітацію сюди, і вони також не мають житло. Жінка говорить, які квартири на оренду наразі користуються попитом. Зазвичай люди не дуже полюбляють віддалені регіони, тобто це Раково, це Дальні Гречани, де важче добиратися, де не хочуть витрачати час на дорогу. Попитом завжди користувалися і користуються однокімнатні квартири, двокімнатні йдуть слідом для сімей з дітками, трикімнатні не дуже користуються попитом, тому вони в ціні приблизно не відрізняються від двокімнатних. За словами Наталії, оренда однокімнатної квартири у новобудові на сьогодні вартує від 10 до 14 тисяч гривень, в залежності від якості ремонту, наповнення та меблів. Тоді ж, як на вторинному ринку, однокімнатна без ремонту, тобто найдешевший варіант, вартуватиме від 4 тисяч гривень. Щодо купівлі житла, у 2023 році ситуація дещо змінилася від початку повномасштабної війни, каже Наталія. За її словами, 70% покупців квартир складають люди, котрі планували придбати житло до війни. 30% не місцеві, більшість переселенців. У новобудові, каже ріелторка, ціна за один квадратний метр з ремонтом буде стартувати від $1000. На вторинному ринку ціна однокімнатної квартири залежатиме від площі, ремонту та мікрорайону, в якому продається квартира. В середньому ціни коливаються від 22 до 30 і більше тисяч доларів. Користуються попитом квартири з ремонтом, де людина може зайти і жити, так як будівельні матеріали зараз дорого коштують, і людина прекрасно розуміє, що вона, коли буде робити ремонт сама, вона переплатить. І це незалежно вторинний ринок чи первинний ринок. За словами Наталії Гладиш, також користуються попитом за міські будинки, які знаходяться в радіусі 15 кілометрів від міста Хмельницького, та земельні ділянки. Валерія Курій, Оксана Євтухова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.